З самого ранку бджоли розпочинають свою працю, у них нема вихідних та святкових днів. Вони невтомні працівники, які працюють тільки для себе. Потім приходить людина та забирає майже весь мед та замінює його на цукор. А це ще квітка не розкрилася. Коли квітка велика, така як гарбузова, то бджоли залазять в неї цілком, щоб дістати нектар. А коли буде сильний вітер або дощ, вони не будуть вилітати з вулика до квітів. На відео видно, що вся бджола в нектарі вилазає з квітки гарбуза. Інколи видно, що в квітки сидить все не одна бджола, а навіть дві одразу, вони не будуть сперечатись, що це нектар мій, бо вони всі разом виконують спільну працю. Сподіваюся, ви дізналися щось цікаве сьогодні, не забудьте за вподобайку для мене. Дякую за перегляд.